У прямому ефірі телеканалу ЮА «Закарпаття» новини. У студії працює ведучий Олександр Курта. Вітаю. Три об'єкти перевіряють сьогодні в Берегові через інформацію про замінування. Про це повідомив міський голова Золтан Баб'як. Йдеться про консульства Угорщини, Берегівську школу номер 4 з угорською мовою навчання та Закарпатський угорський інститут імені Ракуці II. На місцях працюють вибухотехніки та кінологи, які обстежують приміщення, повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Мандзулич-Іванова. За її словами, правоохоронці отримали інформацію близько 14-ї години від рятувальників. Їм прийшло повідомлення на електронну пошту про замінування. Нагадаю, вчора вибухівку шукали у Мукачеві, у обласній дитячій та районній лікарнях, військовому шпиталі та прокуратурі. Інформація про наявність вибухових пристроїв учора не підтвердилася. Кожного разу повідомлення про замінування, які надходять на електронну адресу рятувальників, надсилаються з різних електронних адрес. Зареєстровані вони на хостингу, який, власне, зареєстрований у іншій країні. І, в принципі, знайти того, хто відправник, доволі таки тяжко. Над цим працює кіберполіція та інші підрозділи поліції. Склади горіли сьогодні вночі у селі Пушкіно Виноградівського району. Повідомлення до рятувальників надійшло о 2 годині 15 хвилин. Про це розповів речник ДСНС Закарпаття Федір Філіп. Близько 4 години ранку пожежу локалізували, повністю погасили до 6:30. Травмованих і загиблих внаслідок пожежі немає. Гасіння ускладнювалося тим, що фактично повідомлення про цю подію надійшло із значним запізненням. На час прибуття вогнеборців до місця площа пожежі складала близько 600 квадратних метрів. Вогнем знищено покрівлю, перекриття будівель на площі 600 квадратних метрів. Також всередині знаходилося сільськогосподарське устаткування, 5 тонн кукурудзи та 1 тонна грубих кормів. Рятувальникам вдалося відбити полум'я від сусідніх будівель, ну і завадити поширенню вогню. З дітьми англомовного табору в Ужгороді сьогодні зустрілися кінологи. Вони показували, як залучають собак до пошуку зброї, наркотиків та злочинців. Про це розповів старший інспектор-кінолог Іван Лишанич. Після цього діти самі спробували працювати із собаками. Як все відбувалося, дивіться у сюжеті Мирослави Жабей. Так, у спеціальному спорядженні діти під наглядом кінологів відпрацьовують вправи із собаками. Мені тут сподобалось те, як собаки здресировані, які вони розумні і сильні, як вони організовано працюють зі своїми наставниками. Кінологи показують учасникам літнього табору, як залучають собак до пошуку зброї, наркотиків та злочинців, каже старший інспектор-кінолог Іван Лишанич. Для нас це, по-перше, тренування. Більше собака моделірує ситуації. Собака, якщо попадає в таку кількість людей, вона буде тоді спокійніше. А для дітей вона вже получає радість. Перша собака, з якою я виступав, вона німецька овчарка, їй 7 років, кличка в неї Альфа. Працюю з нею вже 6 років. А друга собака, їй 5 років, німецька овчарка теж, лише занарний окрас в неї, вона працює по пошуку вибухівки та зброї. Такий захід провели під час літнього англомовного табору. За словами керівниці Мар'яни Федишин, протягом двотижневої зміни з дітьми майже весь час вихователі спілкуються англійською. Не всі, особливо менші діти, вони вміють, ну, якби мають хороші знання з англійської мови, але тим не менше наставники зупиняють їх, запитують, якщо навіть дитина хоче там іти в ліс, запитують, чи ми йдемо в ліс, вони зупиняють і кажуть, як буде, what's the English for ліс, і вони кажуть forest, і вони ось так ось будують своє спілкування. На противагу меншим діткам, старші дітки, вони легко, ну, краще володіють англійською мовою. Тут і квести є, і якісь заняття, і тут дуже, це дуже позитивний табір. Триватиме друга зміна англомовного табору до 28 червня. Після цього там наберуть ще 4 зміни, каже Мар'яна Федишин.
Майже 17 тисяч гектарів передадуть додатково під праліси у нашій області. Про це повідомила прес-секретарка лісомисливського господарства на Закарпатті Юлія Давидова. За її словами, в Україні нараховують близько 20 тисяч гектарів пралісів. Це найбільша площа серед інших країн Європи. Управлінням запропонували додатково передати під праліси більше 16,5 тисяч гектарів. Найбільші площі знаходяться на території Свалявського, Рахівського, Тячівського, Воловецького та Іршавського районів. За словами Юлії Давидової, згодом там мають створити заказники місцевого значення. Наразі це всі новини. Наступний випуск о 19:00.